Понад 500 вишитих сорочок з особливими історіями їх власників увійшли до першого повнометражного фільму про українську вишиванку. Документальну стрічку відзняли засновники Всесвітнього дня вишиванки. Збираючи матеріали для фільму, об'їхали майже всю Україну. Унікальні історії знайшли і за кордоном – в Німеччині, Канаді та навіть у Росії. Прем'єру кінофільму вже репрезентували у Тернополі, бачили стрічку наші журналісти. Не забути і не згубити унікальний спадок української нації. Таке завдання ставили перед собою автори одноіменного фільму про українську вишиванку. Більше року молоді режисери працювали над документальним фільмом. Віднайшли унікальні історії людей, які заради вишитої сорочки ладні були віддати життя чи піти під арешт. Як на мене, найцікавіша історія про Сокальщину. Коли туди прийшла радянська влада в 1947 році, то людей забирали до Сибіру, розкуркулювали. Люди, знаючи, що за ними там на днях мають прийти НКВД-сти, хотіли якось зберегти свої сорочки, на яких були вишиті український тризуб, на яких були вишиті жовто-блакитні кольори. Вони розуміли, що через це одразу почнуться ще більше репресії. Що вони робили? Вони ховали сорочки в скрині, скрині закопали в землю. Цю інформацію пам'ятали, зберігали, передавали наступним поколінням і вже після розпаду Союзу відкопували. Одна з історій – життя Ольги Ільків, зв'язкової Романа Шухевича, яка була заслана на 12 років у Сибір. Її рятувало те, що вона таємно вишивала сорочку із обрізків тюремної білизни. Зараз їй понад 90 років. Зберігає цю сорочку як символ своєї історії. Бувало, що вишиті сорочки рятували цілі сім'ї. Під час голодомору їх вимінювали на зерно і картоплю. До зернини забрали. Ми шукали найціннішу для кожного українця і думали, можливо, це по фільму задаються ці питання, яка із них може бути найціннішою. Можливо, та, яка була закопана в землі, можливо, та, яка була вивезена з окупованої території, чи та, яка вишивалася у в'язниці. Але відповідь буде неочікуваною. Автори стрічки зібрали усі орнаменти, техніки вишивки та крою з кожного етнографічного регіону України. Тернопільщину прославила у фільмі «Борщівська вишиванка». В Канаді, наприклад, ми знайшли родини, які, до речі, з Тернопільщини, з Борщівщини родом, які 7 поколінь, живучи за кордоном, зберігають свою мову, свої родові сорочки борщівські. Це справді неймовірно, коли люди так цінують і так бережуть. Боротьба за право носити вишиванку в Україні продовжується. У фільмі ви дізнаєтесь унікальні історії переселенців із окупованих територій, що рятують свій національний стрій під страхом смерті і сьогодні. Хтось одягав на себе і зверху ще одяг, щоб не знайшли в сумці. Хтось сорочки ховав посеред лахміття, так, щоб їх не можна було розрізнити там з одягу. Хтось ховав подвійне дно і таким чином вивозили. Коли ополченці бачили рушники, вишиванки, вони їх просто розривали. Документальну стрічку вже презентували у Києві, Житомирі, Львові, Чернівцях та Тернополі. Транслюватимуть фільм і на сході України та за кордоном. Російська цариця замовляла собі наші українські сорочки вишиті. Нас більшу частину врятували сорочки вишиті. Це є життя. Я в це вірю.